Головні події п'ятниці, 28 лютого, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті» у студії Ганя Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. У центрах надання адмінпослуг та міських лікарнях запровадять сервіс веб-перекладач мови жестів. Він вже працює у БТІ, тепер його поширять на інші установи, аби люди з вадами слуху могли без перешкод отримувати послуги. Мінімальну суму контракту за навчання у вищих навчальних закладах встановлюватиме держава з цього літа. Аргументація – через низьку оплату в університетах беруть хабарі. Експерти прогнозують, що навчатися стане набагато дорожче. В Україні запрацювала платформа «Дія Бізнес». Це сервіс для малого та середнього бізнесу. Підприємці зможуть отримувати там різні відеоконсультації. Щоправда, поки що платформа працює у тестовому режимі. Рекордна сума на капітальний ремонт шкіл, відновлення непрацюючих дитячих садочків, а ще мільйони гривень матеріальної допомоги харків'янам на лікування. Міський голова Геннадій Кернес на своїй офіційній сторінці у Фейсбук та телеграм-каналі опублікував конкретні дані щодо виконання бюджету 2019 році. З деталями Леся Копелюк. Цифри і факти, що свідчать про реальні результати роботи всіх сфер життєдіяльності півторамільйонного міста. Харківський міський голова Геннадій Кернес на своєму офіційному телеграм-каналі та офіційній сторінці у Фейсбук поділився результатами роботи муніципалітету за 2019 рік. У публікації, підбиваючи підсумки минулорічної роботи, мер навів виключно конкретику по кожній з галузей. І кожна з галузей, підкреслив мер, варта уваги. Постоянная связь с людьми. Мои личные приемы проходят в горсовете, районных администрациях, вузах, в больницах и на предприятиях. 1,5 миллиона обращений принято в работу всеми службами. Главный социальный вопрос – оплата лечения. Одноразовая помощь харьковчанам незащищенных категорий составила около 50 миллионов гривен. Рекордная сумма – 120 миллионов выделена на капитальный ремонт школ. Продолжается восстановление закрытых ранее дошкольных учреждений. За год 500 новых мест в детских садах. Всего за последние годы 26 садов для 6000 малышей. Протягом минулого року у Харкові вдалося відреконструювати 40 шкільних стадіонів, що перетворилися на справжні багатофункціональні комплекси. Більше того, підкреслив Геннадій Кернес, за останні роки у навчальних закладах міста з'явилися вже 100 нових європейського гатунку стадіонів, а у дворах Харкова місто змогло встановити понад 500 спортмайданчиків. Оновлення інфраструктури у мегаполісі, підкреслив міський голова, серед ключових напрямків розвитку міста. Главное в инфраструктуре – дороги, зона рекреации, транспорт. Открыт новый обновленный сад Шевченко, Саржин-Яр, сквер Сафарова, урбан-парк для экстремального спорта в молодежном парке, велоцентр и сеть велодорожек в лесопарке. Продолжается строительство третьей линии метрополитена и комплекса по переработке твердых бытовых отходов в Дергачах. Общее количество привлеченных иностранных инвестиций для этого – 350 миллионов евро. Також окрема увага, згідно звіту міського голови, у Харкові минулоріч була приділена соціальним програмам. Зокрема, для підтримки молодих родин, які потребують житла. Для них у першій столиці існують лояльні кредити для купівлі квартир. 70 миллионов гривен из городского бюджета на льготные кредиты для молодых семей. Это абсолютный рекорд среди городов Украины. Семья с одним ребенком – беспроцентный кредит. Семья с двумя детьми – город оплачивает 25% тела кредита. Трое детей и более – город оплачивает половину стоимости жилья. Не просто відзвітувати, а й показати стратегію. Саме таке завдання, підкреслив Геннадій Кернес, ставить перед собою його команда. Відгуки харків'яни можуть залишати на особистих офіційних сторінках міського голови в соцмережах. Леся Копелюк та Євгеній Клочко, «Харківські звісті». Конфлікт через демонтаж незаконно встановленої рекламної конструкції – ніщо інше, як конфлікт господарів ринку з містом. Так оцінив ситуацію, що склалася на Барабашова, Геннадій Кернес. Міський голова зауважив, що незабаром підприємці вийдуть із заручників.
Харків не повинен виглядати небезпечно чи неблагополучно. З такою заявою на своєму офіційному телеграм-каналі виступив харківський міський голова Геннадій Кернес, коментуючи інцидент, що стався на ринку Барабашово, коли у четвер серед білого дня між двома групами молодиків точилися сутички зі стріляниною, сльозогінним газом та займанням рекламної арки. У конфлікті постраждало щонайменше з півдесятка осіб. У своїй мережевій публікації мер Харкова, бачивши все наживо на місці, дав свою оцінку того, що сталося. Люди на Барабашова срывались с диалога на крик, потому что годами были опутаны поборами, риском остаться без ничего и рабской зависимостью за возможность кормить семьи. Это конфликт города с хозяевами рынка, а люди скоро перестанут быть заложниками. Взагалі ситуація, що відбувалася в робочий день на ринку Барабашово, викликала неабиякий резонанс у суспільстві. Користувачі соціальних мереж, коментуючи публікацію Геннадія Кернеса у Фейсбук, висловилися щодо намірів муніципалітету відносно будівництва дороги, що має з'єднати Салтівку з центром Харкова. Деякі наважилися розповісти правду про ринок Барабашово, тамтешні закони та політику, що веде власник з простими підприємцями. Дорога нужна, ведь попасть в центр города среди дня очень сложно. Это все нормальные люди понимают. А протесты против дороги надуманные администрацией АВЭКа и их проплаченными приспешниками. Все об этом знают, просто высвечивается это искаженно. Сегодня мы посмотрели спектакль под названием «Тетушки Фельдмана на паре на тетушек Фельдмана». Главный спонсор – нардеп-меценат, режиссер «Серый зайчик». В главной роли – Ирен Денисова. Самое страшное в этом спектакле, что фельдмановцам нужна кровь, и кровь именно предпринимателей. Там полрынка пустых магазинов стоит, нахуй никому не нужны. Раздайте их этим страдальцам, и пусть работают, а не мешают дорогу строить. Мое мнение такое. На Барике отработал 15 лет на яме ЧП. По концовке АВЭК поставил типа новые магазины и дал срок 6 месяцев на выплату 100%. А это за вонючие 20 квадратных метров, 36 кусков баксов по предоплате 10 штук и давали гарантии. Что если не сможешь выплатить всю сумму, залоговые 10 тысяч долларов вернем. Там вернули, забрали мак и передали другим ЧП. Сколько раз приходили мусора без претензий, просто ходили по всем мак. Узнавали законность оплаты аренды и других платежей, ничего не смогли сделать, барик дальше работал. А вековцы за счет денег предпринимателей выстроили целый нехилый рынок. Я тоже на Барабашке была предпринимателем, но 17 лет назад. Так в то время уже там нечего было делать. Я себе представляю сейчас. Отстой. Хотя это мой любимый город в Украине. Люблю и жителей, и город. Все правильно. Каждый год местовое поднимались. То за манекены доплачивали, то за то, что дальше, чем на метр, стулья стояли. Обдираловка. То за огнетушитель, то заставляли сигнализацию ставить принудительно. То в карман комитет по защите собирал. Только непонятно, кого они защищали. То принудительно что-то пристраивали, а ты плати. Потом за свет начали собирать и так далее. А туалеты? То пропуск делай, на пропуск фото тоже плати. За пропуск тоже плати. Переоформить документы на новый срок $1000 давай, но при этом чек о получении денег не дают. Дурдом. Вот реальный голос Барабашова, голос людей. Платный пропуск в платный туалет. Леся Куплюк та Евгений Клочко, Харьковские известия. У Харкові тепер і в центрах надання адмінпослуг, а також у лікарнях запровадять новий сервіс «Веб-перекладач мови жестів». Він вже працює у бюро технічної інвентаризації, показав себе успішно, тож його поширять. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті. Бути почутими та отримати якісні послуги. У Харкові впроваджують сервіс «Веб-перекладач мови жестів» для людей з вадами слуху. Кошти на реалізацію проекту виділили депутати міської ради під час останньої сесії. Якщо сьогодні человеку с потерей слуха, для того, чтобы воспользоваться городским сервисом, нужно обращаться либо к переводчику, либо к сопровождающему лицу, что не всегда возможно, что не всегда является качественным и что несет за собой дополнительные расходы, то сегодня этот сервис на территории города будет предоставляться с помощью специального решения, где такое лицо сможет самостоятельно обратиться к нам. Мы с помощью планшета подключим это лицо к круглосуточному колл-центру и обеспечим онлайн-перевод с языка жестов на український язик, для того, щоб наш адміністратор змог напрямую спілкуватися з таким клієнтом. Відповідний сервіс вже надають у бюро технічної інвентаризації, тепер його поширять. Планується, що буде близько 80 точок у різних установах міста, де люди з вадами слуху зможуть ним скористатись.
Вы знаете, что по мировой статистике среди городского населения 5% людей стабильно страдают от такой потери. И сегодня по поручению городского главы Геннадия Кирнеса мы внедряем новый сервис, который позволит качественно обслуживать таких людей. Мы говорим и про административные центры, мы говорим про социальные центры, мы говорим про больницы и другие городские учреждения. Евгения Кутнова, Сергій Перець, Харківські Ізвестія. 15 медиків стали переможцями щорічного конкурсу образотворчого мистецтва «Поезія Мольберту». Сьогодні підбили підсумки цього творчого змагання, і кращі автори отримали нагороди. Якби не їхня професія, що є для них головною в житті, всі вони цілком могли би стати діячами мистецтва. І, можливо, навіть організовувати масштабні персональні виставки. Але більшість свого часу вони все ж таки присвячують основній роботі – медицині. А тому для хобі залишається зовсім обмаль часу. Натомість, як тільки з'являється вільна хвилина, беруться за фарби та олівці і займаються творчістю для душі. Творчество і професія медика в моїй житті точно сочетаються, тому що, оскільки я працюю психотерапевтом, то нагрузка на мене йде така, ну, слышу багато негативу від пацієнтів, тяжелі життєві ситуації. Це все немножечко виливається на мене. І це компенсація, коли ось цей мінус, який отримуємо ми від професії, він перекривається плюсом творчості. Ольга, за оцінкою журі, в числі переможців. За неперевершену майстерність їй вручають заслужену нагороду. Такі ж відзнаки, дипломи та премії отримують іще 15 медичних працівників, творіння яких визнані найкращими у цьогорічному галузевому конкурсі образотворчого мистецтва «Поезія Мольберту». В їх числі і В'ячеслав Рябінін, який володіє унікальною авторською технікою, створює шедеври за допомогою звичайної кулькової ручки. Робота в техніці графіки. Вот, роботи, некоторые выполнены черно-гелевой ручкой, другие выполнены обычной шариковой ручкой. Преимущества какие? Во-первых, не мажет, во-вторых, долго сохраняется, неприхотливо в работе. Вот, и, ну и как-то так вот с ранних коллекционных лет до сегодняшнего дня ручка – это как неизменный инструмент, будем так говорить. З року в рік, зазначають організатори, конкурс відкриває ще й нові імена. Бо в ньому, крім вже визнаних майстрів аматорського образотворчого мистецтва, беруть участь і новачки – художники-початківці. Обласний профсоюз працівників здравоохранення традиційно в передвір'ї весни проводить вернісаж картин медичних працівників. Дуже приємно, що люди, які кожен день через своє серце пропускають боль і трагедію, ще уділяють увагу творчеству, а не лечат не только тело, но и душу. Мы со своей стороны стараемся поддерживать это творчество и всячески стараемся помочь им реализовать свой талант. Наразі тільки підбиті підсумки цьогорічного конкурсу, а художники вже готуються до майбутнього. Адже восени ще одні традиційні творчі змагання з декоративно-прикладного мистецтва. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські Звістя. Мінімальну суму контракту у вищих навчальних закладах встановлюватиме держава вже з цього літа. У Міністерстві освіти та науки вважають, що ціна за навчання є надто низькою. Саме тому в університетах беруть хабарі. До того ж, держава платить за бюджетників значно більші гроші. Подробиці знають мої колеги. Держава встановить мінімальну ціну на навчання за контрактом у вишах на певних спеціальностях. Про це повідомили у Міністерстві освіти та науки. Мова йде про третину спеціальностей, таких як, наприклад, право, маркетинг, міжнародні відносини тощо. Урядовці пояснюють, таке рішення необхідне тому, що зараз за студента-бюджетника держава платить вдвічі більше, ніж коштує контрактна форма навчання. На цю вступну кампанію вимога буде ставити плату за контрактне навчання не менше 60%, ніж платить держава за студента-бюджетника. Є багато ефектів цього нововведення. Ми зупиняємо пагубний демпінг, коли університети на кожній вступній кампанії намагаються підгледіти у конкурента і спустити ціну нижче. Вони давно ставлять ціну, яка є значно меншою собівартості підготовки. Якщо спитати будь-який бізнес, чи він може продавати продукцію нижче собівартості, вам одноголосно скажуть, що це смерть бізнесу. Університети це розуміють, але мають подушку у вигляді держфінансування. Урядовці очікують, що завдяки цим змінам зменшиться кількість контрактників на популярних спеціальностях. Також це допоможе зменшити корупційну складову у вишах.
Університети, які зараз ставлять ціну на контракт 12-13 тисяч на популярні спеціальності, я ж розумію, що деякі з них не чисті на руку і добирають на сесіях. Тобто зарплату офіційну викладачу високу дати не можемо, бо контракти низькі, а на сесіях вольниця, знімайте урожай. Сподіваюся, це не поширене явище, характерне для малої кількості закладів. А хіба хтось захоче в умовах високої ціни на контрактне навчання платити ще й хабарі на сесії? У Міністерстві освіти та науки вважають, що люди почали сприймати освіту як щось недороге. Тому знижується і якість навчання, і попит на здобуття вищої освіти. Ми радше купимо євробляху за 100 тисяч гривень, ніж оплатимо 4 роки навчання на бакалавраті за ці самі гроші. Треба закінчувати з таким підходом, тому що це питання якості навчання, зарплат викладачів і забезпеченості університетів. Запровадження індикативної собівартості дозволить це зробити. Урядовці обіцяють, що нововведення запрацює вже влітку 2020 року. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звістія. Анонсована президентом України Володимиром Зеленським програма «Доступні кредити» розширює свої можливості. З початку весни запрацює нова опція – кредитні гарантії. Всі деталі в Віллі Колтунова. 1 березня поточного року ознаменується змінами у новоствореній державній програмі кредитування 5-7-9%. У Міністерстві фінансів зазначають, нова функція – кредитні гарантії – дозволить вирішити проблему відсутності або нестачі застави у позичальника. За допомогою запуску другого компоненту програми «Доступні кредити 5-7-9%» ми фактично розблокуємо інструмент доступного кредитування для тих підприємців, на яких банки до цього не звертали уваги. Це торкнеться підприємців, які вирішили розпочати власну справу з нуля. Однак, окрім стартапу, ідеї не мають прийнятого заставного майна та звітності і історії діяльності, пояснює директор Офісу адміністрування Міністерства фінансів. Звісно, у разі необхідності діючий бізнес теж зможе отримати часткову кредитну гарантію, що покриватиме до 50% його кредиту за програмою. На сьогодні фонд розвитку підприємництва, який курирує дану програму, узгодив документ договору про надання часткових кредитних гарантій з усіма діючими банками, що включені у доступні кредити. Наразі один з банків вже навіть підписав такий договір з фондом. У міністерстві зазначають, інші банки протягом найближчого часу також будуть залучені. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Звістя. У Верховній Раді обмежили ставки судового збору за оскарження рішення адміністративного суду. Відповідні зміни до закону про судовий збір набули чинності. Так, за подання апеляційної скарги на рішення суду доведеться сплатити 150% ставки збору, який сплачувався при поданні позовної заяви, але не більше 15 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 31 530 гривень. При поданні касаційної скарги 200% ставки, але не більше 20 розмірів прожиткового мінімуму або 42 тисячі 40 гривень. З 1 січня прожитковий мінімум становить 2102 гривні. Зміни у податковому законодавстві. Президент підписав закон про протидію ухиленню від сплати податків. Це один із законів, яким впроваджується податкова реформа 2020 року. Про усунення технічних та логічних неузгодженостей у сфері податків розкажуть наші кореспонденти. Підписаний гарантом закон передбачає відповідальність держави перед платниками податків, а саме за штрафи або шкоду чи будь-які інші порушення їх прав. Також документ містить низку статей на протидію ухилення оподаткування великим бізнесом. Закони вносять зміни в адміністрування податками. Зокрема, вводять принцип винної відповідальності платника податків за податкові правопорушення. Визначає вимоги щодо вмотивованості рішень контролюючих органів про накладення штрафів. Закріплюють перелік податкових порушень контролюючих органів, в тому числі недотримання процедури реєстрації платника податків та порушення в сфері відшкодування ПДВ. У законі прописані вдосконалення електронного кабінету платника податків. Змінюється порядок електронного спілкування між контролюючим органом і платником. Закони вносять зміни щодо податку на доходи фізичних осіб, податку на прибуток підприємств, рентної плати та інших податків і зборів. Закон також вводить уніфіковану форму інформації про ставки і пільги по всіх місцевих податках і зборах. Порядок надання її органами місцевого самоврядування в ключові органи.
У законі прописано порядок вимог оскарження про сплату боргу з єдиного внеску. Змінено розмір штрафів за порушення вимог закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Документ набуде чинності з наступного дня за днем його опублікування. Однак не всі його норми почнуть працювати одразу, зазначається у пояснювальній записці. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Звісті. І ще про податки. Українцям доведеться сплачувати втричі більший податок за продаж трьох або більше транспортних засобів. Відповідні зміни парламент вніс у податковий кодекс. Зокрема, якщо протягом року особа отримала доходи від відчуження легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда або іншого транспортного засобу, то вона повинна сплатити державі 18% від вартості цього майна. Раніше в випадку такого продажу протягом звітного року і більше транспортних засобів потрібно було сплатити 5% від їх оціночної вартості. Вказані зміни набудуть чинності з дня, наступного з ним їх оприлюднення. У додатку «Дія» нові можливості. Новинка торкнеться українських підприємців. У Міністерстві цифрової трансформації запустили сервіс «Дія Бізнес». Чим він буде корисним для представників бізнесу, дивіться у нашому наступному сюжеті. Зручний і корисний сервіс для малого і середнього бізнесу під назвою «Дія Бізнес». У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, платформа вже запрацювала. На порталі вже відкриті наступні сервіси. Каталог бізнес-ідей зі зручними шаблонами, перелік усіх необхідних юридичних документів для відкриття бізнесу, онлайн-сервіси та програми підтримки для підприємців на одній сторінці. Довідник підприємця на основі матеріалів профільних державних органів та провідних компаній України. Кейси конкретних проблем, питань та запитів. Як повідомляють у міністерстві, поки платформа працює у тестовому режимі. Навесні додасться новий блок – консалтинг-зона для підприємців. Комерсанти зможуть отримати онлайн-консультацію від фахівців за допомогою відеозв'язку. Консультуватися можна на теми систематизації бізнес-процесів, фінансового управління, взаємодії з державою, психології бізнесу, HR, маркетингу та продажів. У планах міністерських, окрім онлайн-сервісів, створити центр підтримки та консалт-хаби для підприємців. Вони будуть працювати по всій Україні. Відкриття першої консалтингової зони для підприємців заплановано на квітень-травень 2020 року в Харкові. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські Звісті. Банки зможуть перевіряти довіреності в електронному порядку. Відповідний наказ видали у Міністерстві юстиції. Згідно з документом, банки та фінансові установи, що мають ліцензію на надання коштів у позику, в тому числі на умовах фінансового кредиту, матимуть доступ до єдиного реєстру для отримання інформації в електронному вигляді. Також фінустанови одержуватимуть інформацію про довіреності в автоматичному режимі з використанням спеціальної програми. Щоправда, за користування реєстром доведеться сплачувати кошти. Наказ Мін'юсту набуде чинності з моменту офіційного оприлюднення. Відтепер водії можуть отримувати об'єктивну і актуальну інформацію щодо стану автошляхів в країні. В «Укравтодорі» запустили онлайн-карту для автомобілістів, на якій відображені всі поточні ремонти, паркінги, придорожній сервіс тощо. Докладніше далі. В «Укравтодорі» запустили онлайн-карту, на якій вказано інформацію про поточні та заплановані ремонти автошляхів, дорожньо-транспортні пригоди, перекриття руху, ускладнення на дорогах тощо, повідомляють у прес-службі відомства. Громадяни можуть отримувати актуальну інформацію щодо стану проїзду, про об'єкти придорожнього сервісу, розташування паркінгів та аварійно-небезпечних ділянок, погодних умов на дорогах тощо. Крім того, це допоможе слідкувати за підрядниками, що роблять ремонти та будують шляхи. Дані про стан доріг карта отримує від гідрометеоцентру, системи зважування машин у русі, Way in Motion, дорожніх камер, сканерів, а також низки мобільних додатків, з якими «Укравтодор» уклав угоду про співпрацю. Крім цього, безпосередньо на самій карті існує модуль для звернення, за допомогою якого можна поскаржитися на поганий стан дороги, пояснюють в «Укравтодорі». Люди їдуть автомобільною дорогою, у процесі руху виникають питання. Наприклад, відсутнє освітлення, сміття на узбіччі, вибоїна, перешкода руху тощо. Тепер вони зможуть напряму звертатися до «Укравтодору». Звернення потрапить до диспетчера, а громадянин надалі зможе відстежувати статус його опрацювання і виконання. Відповідна карта працює з браузера. Її можна знайти за посиланням map.ukravtodor.gov.ua. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті.
Цими вихідними повноправно у свої права вступає весна. Її початок, за прогнозами синоптиків, буде доволі теплим. Іноді стовпчик термометру підніматиметься до позначки плюс 15, натомість непереливки, зазначають фахівці, може бути метеозалежним людям, бо найближчими днями очікуються сильні магнітні бурі. Кінець зими відзначився циклоном, що приніс українцям негоду. Через погіршення погодних умов синоптики навіть оголосили штормове попередження через дощі, мокрий сніг та вітер. Хоча в цілому зима цього сезону залишиться в історії метеорологічних спостережень як одна з найтепліших. Більше того, після такої аномальної зимової погоди, невластивої для цієї пори року, очікується і така ж весняна. От і в березні, за прогнозами Українського гідрометцентру, буде на 2-3 градуси тепліше, ніж раніше. А опадів, як і зазвичай у попередні роки, до 44 міліметрів. І вже цими вихідними початок місяця у Харкові відзначиться підвищенням температури повітря. 29 лютого. Вночі місцями по області невеликі опади. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 градуса тепла. Вдень плюс 3,8. 1 березня. Вночі 0,5 морозу. Вдень 3,8 тепла. Без істотних опадів. Далі, зазначають синоптики, спочатку наступного тижня начебто буде ще тепліше. Температура повітря з дня на день тільки підвищуватиметься. І вже навіть вночі слід очікувати плюс. А в середу в день стовпчик термометру взагалі сягне позначки 15 градусів. 2 березня. Вночі 0,5 градусів тепла. Вдень плюс 4,9. 3 березня. Місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс 1,6 градусів. Вдень 7,12 градусів тепла. 4 березня. Без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 2,7 градусів. Вдень плюс 10,15 градусів. Але з 4-го числа протягом 2 днів очікуються сильні магнітні бурі. І, як зазначають фахівці, їх можуть відчути не тільки метеозалежні люди. Тому слідкувати за власним здоров'ям радять всім. Адже сильні геомагнітні обурення небезпечні стрибками тиску і нападами мігрені. А також можуть вплинути на психічний стан людей і спровокувати рецидиви хронічних захворювань. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті. Високосний рік настає раз в 4 роки. З його приходом календарний рік отримає додатковий день. А разом з тим є привід поміркувати, що ж це означає і як може вплинути на наше життя. Що можна робити 29 лютого і як слід святкувати свій день народження у цей день – у наступному матеріалі. 29 лютого – унікальний день, що припадає раз на 4 роки. Саме цей день за православним календарем – Касіанів день. Ця дата користувалася в народі поганою славою. Деякі повір'я вважають 29 лютого найстрашнішим днем за всі 4 роки високосного циклу. Тому у цей день наші пращури намагалися проспати до обіду, щоб переспати якомога більше поганого дня. А якщо і прокидалися раніше, то мінімум до сходу сонця на вулицю і носа не показували. Про роботу в цей день і зовсім не йшлося. Будь-яка розпочата в Касіанів день справа вважалася заздалегідь приреченою на провал. Більш того, у цей день не можна укладати шлюб, вінчатися, інакше подружнє життя буде нещасливим. Також кажуть, що не можна давати гроші в борг, щоб не накликати біду на свій будинок. Заборонено і укладати договори та угоди. Вони будуть невдалими. А ось для тих, у кого день народження 29 лютого, навіть існує календар, створений німецьким професором Хенріхом Хеме. На його думку, день святкування залежить саме від години народження. Ті, хто народився в перші години після півночі, можуть відзначати день народження 28 лютого. Для тих, хто народився ближче до півночі 1 березня, краще відзначати день народження 1 березня. Ті ж, хто народився в першій половині дня, від 6 до 12 перші 2 роки справляють день народження 28 лютого, а третій рік – 1 березня. А для тих, хто народився в другій половині дня від 12 до 18 графік святкування наступний. Перший рік 28 лютого, а наступні два 1 березня. Втім, у теперішній час навіть навпаки, іменинники не приділяють особливої уваги повір'ям та вважають себе такими ж особливими, як і цей день. Тож 29 лютого здебільшого радять провести вдома та максимально спокійно і без негативу та стресу. А ще більшу частину дня радять приділити відпочинку та сім'ї. Яна Щетиніна, Марія Соловйова та Євген Кучко, Харківські звістя.
Продюсерський центр «Цирк України», Національний цирк та Державна циркова компанія представляють єдиний в Україні цирк на воді з програмою «Waterland. Таємниці Атлантиди». У 120 тонах води в обрамленні світломузичних фонтанів ви побачите феєричне шоу з виступом циркових артистів міжнародного класу. Квитки на шоу, що стартує вже цієї суботи у Харківському цирку, ви можете придбати у касах цирку та інтернеті. Харківський цирк запрошує всіх на пошуки Атлантиди – міфічного острова держави. Свого часу його мешканці розлютили стародавніх богів своєю зверхністю, і острів пішов під воду разом з усіма істотами, що населяли його. З давніх часів ходили легенди про багатства і неймовірні знання, що зберігаються на дні океану. Багато мандрівників намагалися добути їх, але відшукати місце проживання атлантів не так же і просто. Бо вхід в чарівне місто охороняють могутні чудовиська. Незабутні настрій і неймовірні емоції з таким сюжетом вам подарують артисти цирку на воді. Таємниця Атлантиди, я думаю, що вона цікава як дорослим, так і дітям. Я скажу, що ця програма не зовсім дитяча. Якщо «Waterland» – це більш дитяче шоу, розраховане на більш молодший вік глядача, ось ця програма, я впевнена, буде цікава і підліткам, і дорослим, і дітям, бо вона більш сучасна, більш дюсалей і більш харизматична. «Waterland. Таємниця Атлантиди» – це неповторне шоу під водою, на воді, на суші і в повітрі. Вас чекає незабутнє видовище і феєричне шоу для всієї родини. У 120 тоннах води в обрамленні світломузичних фонтанів і лазерного шоу ви побачите феєричне дійство з виступом кращих циркових артистів міжнародного класу. Вас зустрінуть чарівні русалки і підкоять серце своїм незабутнім польотом під купол на арені. Дресирований ведмідь і тигр здивують своїми унікальними трюками. Ви станете свідком народження дива в ілюзіон-атракціоні з трюками кращих ілюзіоністів світу. Цей харизматичний чоловік зводить з розуму всіх українських жінок. Ми привезли його спеціально для цієї програми, тому що нам потрібен був такий шаман племені Майя. Такий ось саме типаж. Він робить дуже цікаві трюки, це ілюзія та дресура, а такі трюки ніхто не робить в Україні. Приходить до цирку, я чекаю вас. Квитки на виставу «Waterland. Таємниця Атлантиди», що стартує з 29 лютого у Харківському цирку, вже у продажу у касах цирку та інтернеті. Поспішайте отримати свій заряд позитиву та неперевершених відчуттів. Ось такими були підсумки дня. На цьому в мене вся інформація. Всім бажаю гарних вихідних. Дякую за увагу. Прощаюсь з вами до наступних ефірів.